Лему нещодавно президент підписав закон, наш мій закон, про те, щоб е, на тонну вивезеного металолома імпортне мито було 30 євро. До цього було 10. Для чого ми це зробили? Минулого року з України вивезли мільйон двісті тисяч тонн металолому. У нас в Україні 300 тисяч металгірничометалургійні галузі. Працює людей. Ми за копійки вивозимо металолом. Наші металургійні підприємства стоять без роботи, як наслідок українці, які працюють у цій галузі. Мають можливості годувати свої сім'ї. Коли ми захищаємо металургів, ми захищаємо всю Україну І в першу чергу стабільний курс гривні. Бо чим більше металурги продадуть своєї продукції за кордон, тим стабільніша гривня. Наступний приклад: ми в парламенті пробили минулого року закон про заборону вивезення лісу кругляку з України. У нас лиси Карпати ніде в Європі пісніють фотографіями мережі і так, не лисі тільки лисі Карпати, Карпати, і Житомирщина, і Рівненщина, і Моя Чернігівщина щодня виво вивозили і продовжують вивозити через контрабанду на митниці. Ніде в Європі не ви не побачите, щоб вирубували ліс. Чому а для чого їм вирубувати власний ліс, коли є дурні українці, які за три копійки віддадуть свій ліс? Зараз уряд хоче скасувати цей мораторій в обмін на черговий кредит Європейського банку. Я питаю: для чого нам ті кредити, коли ми своїм українцям повинні роботу робити, і тоді е, створювати робочі місця, давати можливість заробляти. Цей мораторій дав можливість створити роботі. Чи місця у нас у Третій за цей рік більше завезено технологічного обладнання? У нас плюс 18% у цьому році зростання валютної виручки. Від продажу я наголошую не, не обробленої деревини, а від продажу обробленої деревини. І найголовніше, українці майже 70 тисяч людей отримали роботу, і це лише за 7 місяців дії цього мораторію. І Я таких прикладів можу навести маса, які виборює радикальна партія. Одне з них, наприклад, е, індустріальні парки, коли ми створюємо сьогодні пустирі десятки тисяч розвалених по Україні заводів, дайте податкові преференції на п'ять років канікули по сплаті цілого ряду податків. Звільніть від сплати податку на додану вартість, від сплати податку на імпорт, ввезене нове технологічне обладнання, і ви за п'ять-за сім років побачите розквіт національної промисловості. Другий напрямок це тваринництво. У нас сьогодні в Україні голів великої. Рогатої худоби менше ніж після Гітлера у 46-му році. Тоді було 4 мільйони, сьогодні мільйон 800. 000. Для того щоб відновити тваринництво, мінімум 5-7 років має бути цілеспрямованої політики. Що таке корова для тих, хто не знає? Корова це не просто молоко і рога, а корова головне це робочі місця для селян. Бо коли є корова, коли є нормальна ціна на молоко, а не по 2,50, як сьогодні. Це означає, що українська зем... сім'я годує себе на селі. Це означає. Чає, що вони не бомжують і де же бракують, і можуть прогодувати своїх дітей. А натомість, що ми бачимо, уряд з нового року хоче забрати 20 мільярдів гривень ПДВ, які заробляють селяни, і обіцяють тільки 5 мільярдів гривень. 20 забрали, 5 начебто, вертають. І потім ще хабарі треба платити, щоб ті 5 мільярдів гривень по якійсь із програм отримати фермерам підтримку. Тому ми наполягаємо на тому, щоб селянам, фермерам невеликим особистим селянським господарствам відновити спецрежим оподаткування ПДВ, на цього підпри... починати треба на так. підтримку державних держави програм тваринництва рослинництва це те що дає додану вартість це те що дає робочі місця на потрібне остаткування так нове а не застаріле, потрібні кредити під нормальні відсотки. А для цього І це має... комплексна знову проблема правильно а для цього має бути правильна політика а ми що робимо ми власне підприємництво власних селян фермерів бізнес нищимо потім ідемо за кредитами а в Взамін вимагають, бог знає що. до речі, досі ж невідомими.